Дмитро Кваша втратив сина Олексія 7 липня 2015 року. Тоді держава їм з матір'ю виділила допомогу – 300 тисяч гривень. Чоловік говорить, гроші на рахунку лежали 3 роки. Коли прийшли міняти картку, виявилось, що рахунок під арештом. І там залишилось всього 5 тисяч. Куди зникла інша сума – невідомо. Дмитро Кваша говорить, винні є, але їх покривають. Вимагає правди. Треба було поміняти карточку. Прийшли в Приватбанк поміняти карточку. Нам об'ясняють наложений арест. Ну, якесь ДТП там, в місті Кам'янському, Дніпропетровської області. Ну, пішли ми по інстанції, розібралися, де зняли гроші. І почали. Слідуватель Атанова трохи провела вона, якраз вибори-перевибори, то вона училась, потім закрила вона. Ніхто не може зрозуміти, як, що. Аферу таку прокрутити, і головне, що відповідають з Кам'янська, що там і суд був. Так от згадайші нерви. Під стінами будівлі головного управління Національної поліції у Миколаївській області підтримати родину прийшли учасники та ветерани АТО ООС, матері загиблих воїнів, представники Національного корпусу тощо. Голова громадської організації Асоціація учасників та інвалідів АТО Ілля Шполянський говорить, це попереджувальний мітинг. Якщо поліція не виконає умови і не надасть за 2 тижні всю інформацію стосовно даної справи, зберуться вже на безстрокову акцію. Прізвище слідчої Атанова Анастасія Леонідовна. Протягом року вона не зробила жодної слідчої дії. В ТЕЦі для документів було постанова про відкриття впровадження, заява і постанова про закриття впровадження. Більш того, вони не хотіли її відкривати, кримінальне проваджувати, поновлювати. Ми цього добивались через суд. Міністр внутрішніх справ отримав особисте повідомлення від спеціальної комісії Верховної Ради у справах захисту прав ветеранів. Отримав конкретне звернення, де вони відписали, що у нас все добре, Національна поліція Миколаївської області цим займається. На мітинг зібралося близько 60 людей. Учасники вимагали зустрічі з начальником управління Сергієм Шайхетом. До мітингувальників вийшли представники слідчого управління. На даний час кримінальне провадження знаходиться на перевірці в Генеральній прокуратурі України. За фактом неналежного розслідування кримінального провадження буде призначене вже службове розслідування та винні особи будуть покарані. Щодо посадових осіб, котрі вчинили доказане кримінальне правопорушення, їх дії вже кваліфіковано за статтею 364 Кримінального кодексу України додатково та статтею 358 частиною 1 частиною 4 Кримінального кодексу України. Надалі, на даний час досудове розслідування доказане кримінальне провадження триває. Встановлюється повне коло осіб, котрі причини до вчинення доказане кримінальне правопорушення. Крім того, на даний момент, як вже сказали, кримінальне провадження перебуває на контролі Національної поліції України та Офісу Генеральної прокуратури України. Люди обурені до неймовірності, люди готові приїжджати з інших областей. Ми будемо залучати засоби масової інформації. Ми будемо добиватись до тих пір, поки не буде результатів розслідування і ця справа не буде доведена до суду. Аби вшанувати пам'ять загиблих і завершити мітинг, учасники виконали гімн України. Чекатимуть документів і поновлення справи. Тетяна Макушева, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.